Це Василь Маркович з Міжгір'я, військовий гранатометник 65-ї окремої гірсько-штурмової бригади, зараз лікується від туберкульозу в центрі легеневих хвороб в Ужгороді. Про недуг і не здогадувався. Каже, дізнався випадково, як зробили рентген, готуючись до операції після поранення. Виявилося, активна форма туберкульозу. Звісно, що були в окопах, то само собі, що мусить щось бути. А що було? Ну, кашель був, що було. Ну, в окопах я його відчув, бо осінь, зима, то таке, що мусить бути. А так на провірку не ходив, бо не ходив, бо не було коли. Ну, а тепер приходжу в лікування. Та нормально, що тільки порядок, на що до служування ніч не кажу. Туберкульоз – небезпечне інфекційне захворювання, що передається повітряно-крапельним шляхом. Вражає переважно легені, проте можливо також ураження всіх інших органів людини. От тут немає зовсім легені, це є каверна. Ця легеня ліва зовсім, бачите, затемнена. Тут, де чорне, це є умовно здорова легеня. Бачите, тут є процес, уже звідси процес перейшов сюди. А це тут пусте місто, тут є каверна, тут є інфільтрація. Ліва легеня практично уражена. Це вже дуже запущена форма туберкульозу. Ризик захворіти на туберкульоз під час війни зростає, адже у регіонах, охоплених активними бойовими діями, як військові, так і цивільні страждають від дефіциту харчових продуктів, хронічного стресу, не мають доступу до базових медичних послуг. Чому вона небезпечна? Бо вона протікає дуже безсимптомно. З моменту, як людина отримає цю мікобактерію туберкульозу в організм, тобто коли вона якби інфікується, може пройти півроку, може пройти рік, а може пройти дуже-дуже багато років, перш ніж проявиться це захворювання. Тобто воно протікає, ну є такий вираз, інаперцепно, тобто поза свідомістю людини. І тому, коли вже з'являються симптоми, це вже є запущена стадія. Коли з'являється кашель, коли температура, коли кровохаркання, коли багато мокроти, коли слабість, втомлюваність, похудання, тоді це вже є досить така поширена, запущена форма туберкульозу. Попри війну та ситуацію в країні, офіційна статистика захворюваності на туберкульоз не критична, адже далеко не всі мають змогу звернутися до лікарів. По Україні захворюваність на туберкульоз знизилася вже до 45-47 на 100 тисяч населення. На Закарпатті також маємо мікроскопічне, але зниження. За 9 місяців цього року, порівняно з 23-м роком, у нас кількість виявлених хворих на туберкульоз зменшилася в абсолютних цифрах на 20 чоловік. Але зрозуміло, що ця статистика є недостовірною. Війна внесла корективи у статистику, змінилася міграція населення, є певні перепони до обстеження населення на предмет туберкульозу. Це зв'язано також із особливостями мобілізаціями і іншими проблемами. Василь Скрип каже, очікують і тому готуються до збільшення кількості хворих на туберкульоз у центрі легеневих хвороб. В нашій області, не дивлячись на невеличке зниження захворюваності, рівень захворюваності високий. Серед областей Західної України Закарпаття на першому місці. Якщо взяти інші області України, то ми на четвертому місці. Четверо областей Центральної і Східної України, три області мають більшу захворюваність, як ми. Це Одеса, це Кіровоград і це Дніпропетровщина. Тому ми готуємося. З невтішного, зауважує очільник закладу, ріст кількості рецидивів. Це також зв'язане із немедичними факторами, які впливають на цей процес. Кількість рецидивів збільшилася. Очевидно, люди не доліковуються, люди частіше переривають лікування, погіршилася рівень життя людей, що також приводить до реактивації хворих на туберкульоз. Тут ми маємо в абсолютних цифрах, порівняно з минулим роком за 9 місяців, збільшення кількості рецидивів на 35 випадків. За рахунок вимушених переселенців на Закарпатті значно збільшилася кількість хворих на інфекційні хвороби, у тому числі й туберкульоз. Їх відсоток серед перших діагностованих хворих не більше 5%. Знову ж таки, потрібен певний час, щоб була налагоджена система надання медичної, первинної медичної допомоги, в тому числі переселенцям. Це залежить від їх реєстрації, це залежить до їх прикріплення до сімейних лікарів, до їх обстеження при потребі на первинній ланці. Тому поки що ми також очікуємо, що кількість хворих серед цього контингенту буде збільшуватися.
Попри війну, заклад розвивається, забезпечення медичними засобами та всім необхідним для діагностики і лікування туберкульозу на належному рівні, запевнив Василь Скрип. З колишнього тубдиспансеру поміняв не лише назву «Центр легеневих хвороб», ми поміняли зміст своєї роботи. Ми за рахунок державного бюджету, місцевого бюджету, а так за рахунок реалізації пілотного проєкту по боротьбі з туберкульозом на прикордонних територіях Польщі та України, ми повністю укомплектовані необхідним обладнанням. Це і комп'ютерний томограф, 128 зрізовий, це ендоскопічна техніка, це оснащені бактеріологічної лабораторії, інших діагностичних наших кабінетів. Ми маємо всі, молекулярна генетика, ми маємо всі можливості для швидкого і якісної діагностики хворих. Медикаментами також заклад забезпечений, каже Василь Скрип, у тому числі і спецпрепаратами. Перебою в постачанні ліків для пацієнтів немає. Підтримуємо рівень харчування наших хворих, оскільки харчування висококалорійне також є одним з важливих елементів лікування хворих, які лікуються в нашому закладі. Окремо маю сказати про військовослужбовців, які також обстежуються і проходять лікування в нашому закладі. Вони додатково забезпечуються покращеним харчуванням відповідності до постанови Кабінету Міністрів. Профілактичні огляди, рентген легенів раз на рік, здоровий спосіб життя, харчування, не зловживати алкоголем, палінням – такі поради дають медики. У зоні ризику хворі на цукровий діабет та інші важкі хвороби, що ослаблюють імунітет людини. Тож варто не нехтувати здоров'ям.